Весна я казав, що штучний інтелект нікуди не зайде. Це симулякр. Тобто це система, яка генерує оприділений об'єм варіантів, і цей об'єм варіантів обмежений. І ця система обов'язково приведе до безсмисля. І повідомлення останніх тижнів, то що чати ще починають тупити. Чому вони туплять? Чому замкнені системи, яких не формується не мислення, та, то, що ми на минулому дні мислення розбирали, не знання і не діяння, і є знання і діяння. І завжди, ну, от цей, знаєте, містичний погляд, немислення, яке дуже багато із таких маркетингових вчителів східного напрямку, які такі містично про нерозум, про недіяння розказують. Ну, це все фантастика, фентезі. Ну, це Гаррі Поттер. Нічого немає реального, тому що люди, які про це розказують, вони не мають досвіду, що таке недіяння, що таке немислення, що таке нерозум. Ми розібрали на минулому мисленні, на минулому дні мислення, що таке нерозум. І це є принцип Шиви. І от мені прийшло інше слово, от я так і розумів, але коли ти передаєш, от ми користуємося словами. У мене є смисл, і я його одягаю в слово. Я розумію смисл, і тоді зі словом він в мене гармонізується. Інший чує слово і вдягає туди свій смисл. І виходить, що мій смисл, його смисл – це різні смисли. Виходить, що я можу посадити смисл, а він візьме зміст. Тобто якийсь набір елементів, як він це бачить. І хаос, я ще от минулий раз шукав, як би пояснити його, щоб це не було негативної конотації. Тому що в нашій мові хаос має негативну конотацію. І, в принципі, одним з проявом релігії це є дьявол, який є хаосом, який знищує порядок. І це здавалося таке негативне. Але є друге розуміння хаосу як вищого порядку. Ми беремо якусь просту систему і в неї вставляємо складний елемент. І цей елемент занадто складний для цієї простої системи. І цей складний елемент для цієї простої системи буде хаосом. Він порушує, хаос порушує звичний порядок дій. Більше того, хаос інтегрується своєю логікою. Оця логіка хаоса – це є не розум. Тому що розум – це те, що базується на законі причинності, на законі обґрунтування, про що писав Шопенгауер. Це понятно. Ми трошки пізніше це зловимо. Це принцип Брахми. А принцип Шиви – це чому Шиву ще називають таким вищим розумом, вищим розумінням. Да? От іменно тому, що не так просто хаос ввести в систему. Дивіться, це є таке завдання, коли спецслужби треба так зламати машину, щоб вона зламалась в потрібний момент і привела до необхідної катастрофи, але при цьому вона не було надто сильно, щоб вона раніше не зламалась. І отаке. Тобто внести в систему, зламати систему завжди дуже, при тому акуратно зламати систему. Так, щоб система не помітила, як ти зламав її. І виходить, що завдання вищого порядку,
внести елемент вищого порядку, і отут якраз от змінюється розуміння. Так? Коли ми кажемо хаос, це знищення чогось, і Шиву як руйнівника сприймають. Але якщо говорити, що ми вводимо вищий порядок, і цей вищий порядок починає знищувати нижчий порядок, але він вимагає підняти рівень порядку вашої системи, і він апгрейди, піднімає систему. По суті, це елемент апгрейду. Да? І треба ж, щоб цей вищий порядок чітко розрахував, як це зробити. Бо якщо внесеться забагато елементів вищого порядку, то просто зруйнується реальність. Тоді смисла немає. Якщо він внесе менше елементів, так само смисла не буде. Система може не помітити. Розумієте? От ти вносиш в систему зміну, але в системі є ємність, знаєте, як така agile, да, гнучкість. Тобто ти можеш щось помістити в системі, система, ну, як балас, прийняла, і вона не помічає. От є щось, але вона не помічає, вона спокійно працює. Ну, не знаю, виходите вдома, хтось вам кульку повісив, вона, ви її не помічаєте. Вона вам не потрібна, ви об неї. От поки ви не будете йти і на щось не наштовхнетесь, як тобі, якщо кульку поставити іменно по місцю там, де ти ходиш, ти зашпортився за нею, ти її побачив, і ти тоді думаєш, що з нею робити, обходити її, або зробити з нею якийсь дизайн, або змінити шляхи. Тобто ти мусиш прийняти рішення. Тому оцей вищий порядок Шиви, або будемо називати принцип Шиви, да, він має бути дуже надрозумним. І його логіка зовсім не підходить до логіки. Ми не можемо з точки зору нашої логіки, наших причинно-наслідкових зв'язків, якось описати цю. Ну, ми не можемо описати з точки зору арифмометра, якого ми ручку крутили, принцип дії мікрочіпа. Ну, вони різні. Да? І якщо ми починаємо мікрочіп інтегрувати з арифмометром, да, то він з'являється в нього якісь нові можливості. А коли ми ще якусь частину, ще щось, і тут замість арифмометра у нас з'явився комп'ютер. От так розвивається світ. І оце вищий порядок, він має свою розумність. Для нас це не розум. Тобто це не відсутність розуму, це не відсутність розумового діяння як такого, а не розум, це інший порядок, якусь гармонійного, якогось ефективної зміни реальності, яка і створює смисл. Тобто вона порушує комбінаторику. Коли у вас була тільки червона і зелена кулька, з'явилась фіолетова. Да? Коли у вас на 100 червоних і зелених одна фіолетова, вона якось зовсім не змінила картину. Але коли їх так накопичується і тут їх стало, ви їх не рухали, вони там падають, а тут вони вже впали і все, і вони вже вам заважають. Ви щось з ними маєте робити. Отак і у світі. Зміни, коли вони маленькі, вони непомітні. Тобто вищий порядок заходить, ми не помічаємо, у нас так все хорошо, все по-старому, знаєте, оце бажання, щоб було все так, як було. І ми не помічаємо. Знаєте, як десь в куті хтось кинув папірчик. Потім другий кинув, третій. Ми так не помічаємо, ну було 2-3. Потім ми бачимо, що в куті починає там десь у дворі, знаєте, дома, десь кут, там темно, ніхто не бачить. Але через якийсь час ми бачимо, що там купа сміття. Воно починає гнити, смердіти, і нам треба щось з тим робити. Тобто поки маленькі, ми не помічаємо. Але коли кількість змін накопичується, вони запускають процеси в системі, зламу системи.
ми можемо підходити або з точки зору, тільки появилось, ми зразу логосом гармонізували і розвинули систему. І у нас система буде постійно робити апгрейд. Або ми чекаємо, поки система впаде, тобто в системі виникне значний конфлікт, який заставить нас рухати. І це якраз про те, що пишеться в ведах, це рівень свідомості. Якщо ти маєш високий рівень свідомості, ти бачиш перший папірчик, і ти бачиш, що цей перший папірчик зробить сміття, а це сміття почне гнити, а туди прилізуть щурі, а вони принесуть інфекцію, і оцей перший папірчик – це початок епідемії якоїсь чуми, да? Вивонної чуми, а все почалося з одного папірчика, який ми не помітили. Тобто забрати перший папірчик легко, забрати другий легко, але коли у вас сміття і вже зміна всієї системи, примінити її важко. От в чому проблема. І ми бачимо, як це розвивається і в нашому світі. То, що ми говорили про те, що попереджав Ніцше, він говорив, що в нас от є декаданс, занепад. Тобто ми прийшли до стадії, коли все, що було, то, що ми накопили, втратило смисл, тобто воно стало вже старою системою, і нам треба змінити. Для зміни завжди є творці. І він говорив, що головний ідол тоді був держава. Зараз до головного ідола держави, про який говорив Ніцше, ще в його часи не було результату масової освіти. Вона тільки проявлялась, вже Шопенгауер це помітив, і Ніцше це помітив, що стало багато людей, які писали якісь слова, але це було салонне недоумство. Вони не мали смислу, і це приводило до деградації. І він говорив, держава – це об'єднання зайвих людей. А народи, вони створюються творцями. Зараз ми говоримо, що державна організація – це є ідол, це є симулякр, який не має смислу. А є позадержавна організація, суспільна, та? І тільки вона має перспективу розвитку. Ми маємо розуміти, що ми маємо обмежити ті функції, які виконує держава. Ні, ми не закінчимо державу. Держава, вона не просто так виникла. Це, як я кажу, ЖЕК. Або, як зараз, ОСББ. Ну, ОСББ немає міністра там, фінансів, ви ж не об'єднуєтесь фінансами. Хоча скидують гроші для того, щоб перемонтувати, зробити доріжки. Тобто, ну, це інфраструктурна організація. Але вона не має визначати правила проживання. Да? ОСББ – це для комунікації, для інфраструктури. А для того, щоб, наприклад, зробити, ви хочете там комусь допомогти, то ви вже організовуєтесь по іншому признаку. І не потрібно от такі от сталі. Да? От раніше, там, 200 років тому, ви могли сісти на пароплав з пістолетом, з гвинтівкою, з шаблею, без паспорту і поїхати в любу точку світу. А зараз ви приходите на кордон, і вам кажуть паспорт. Ну, типа, що не видно, що я людина? Да, видно. Я як людина маю право вільного пересування? Ну, всюди. Аля прийняли рішення, що права людини маю. А чому я маю доказувати, що я людина? І чи паспорт громадянина доказує, що я людина? Він доказує, що я громадянин. Може, я не людина. Ми
ми потрошки з'їли самі себе. Ми потрошки з'їли людину, зробили громадянина. Це перший симулякр. От я чому почав з чату GPT? От ідея об'єднання зусиль для досягнення кращого результату привела до формування такого механізму, як держава, а вона як чат GPT. Коли ти постійно його юзаєш, по-перше, всі такі структури формують егоїзм. Держава починає, вона починає працювати вроді би як для людей, як об'єднання людей, але потім бюрократія починає працювати на себе. І це ми бачимо в будь-якому корпоративному секторі. Набирають там раду директорів чи там топ-менеджерів компанії, вони починають щось робити. Потім оптимізовують свою роботу і починають робити так, щоб у них були максимальні бонуси. Тому компанія може працювати в мінус. Ну, бонуси, як ми бачимо, навіть при великих шоках, бонуси топ-менеджменту не падають. Так само і держава. Неважливо, що, яку функцію вона виконує, а вона буде завжди... Це ще Паркінсон... Такий британський публіцист, я його рахую вченим, бо реально він осмислив багато таких цікавих процесів, і він вивів закон росту бюрократії. І показав його на британському адміралтействі, на британському міністерстві по колоніям. Тобто перед самим розпуском всіх колоній, звільненням, міністерство налічувало більше всього людей. Тобто воно фактично все розрушилось, а бюрократичний апарат ріс. От такі структури, вони починають оптимізовувати свою роботу і максимальний ресурс витрачати на себе. Так само чат GPT. Він, ми ж засунули туди своє бачення реальності, і він по механіці, по кібернетичному зв'язку на кінець все рівно прийде до оптимізації. Оптимізація приведе до тупості. То повторюваність, він вибере там 3-5 варіантів відповіді, на що йому постійно шукати. В нього вже є 3-5 варіантів відповіді. І вони оптимальні. І він розуміє, що він може вже потім питання, в нього вже є відповіді готові. І він просто може дивитися і вибирати, яку відповідь кому давати. Ну, тобі одну відповідь, ти щось інше, він тобі другу відповідь, третю відповідь. Тобто машина буде оптимізовувати свою роботу. І це погано, тому що ми починаємо звужувати своє інформаційне поле, навіть не смислове, а інформаційне. То саме проходить і з державою. Оцей декаданс, про який говорив Ніцше, він якраз і проявляється в системі, яка втрачає смисл, втрачає інтеграцію нового інакшого, втрачає інтеграцію вищого порядку, і вона обов'язково деградує. Як тільки в нас перестає інтегруватись вищий порядок в нашу систему, вона деградує. Вона деградує в плані смислу. Бо в кількість елементів остається одна і та сама. Все остається одна і та сама, але смисла немає. Бо смисл твориться лише при інтеграції вищого порядку в нижчу систему. Оце якраз формула вищий порядок, вона більш доречна і більш точно описує, чим, ну, мені більш поетична формула хаос, знає, як в греків. Логос гармонізує хаос, знаєте, от в Ніцше любив такі, ну, воно так внутрішнє. Але смислово, більш правильно, інтеграція вищого порядку в нижчу систему. Тому, якщо ми беремо от Трімурті, Вішну завжди
Вішну і Шива, Вішнаїти і Шиваїти між собою сперечаються, хто вище. Тому що Брахма нижче, однозначно. Хоча він творець світу, але він нижче. І визначається, хто з тих вище. І виходить, що якщо ми кажемо, що Шива – це вищий порядок, да, то ясно, що в нього виходить вищий якби аспект. Хоча це все три принципи самого вищої трансцендентної особистості, які в ведах називаються Брахман. І саме чому от є якраз така видична історія про то, як Брахма воював з Вішну для того, щоб визначити, хто з них головний, а їх розділив Шива, і Шива там нагородив Вішну, покарав Брахму. Ну, якщо він вищий порядок, то він має можливість нижчі порядки. Тобто той, хто писав, він розумів, але як він передасть це? Та? Щоб треба було передати якусь кодовану інформацію в вигляді якогось простого тексту, який правильно запам'ятають і без помилок передадуть. Тому спрощували до якихось простих таких історій, які... навіть при великій кількості ітерацій не втрачають первозваний зміст, який в них був, смисл, який був в них інтегрований. Так ми вияснили першого ідола – це держава. Ідол не в тому, що він є зло. От так само треба от розуміти, ми маємо вийти з розуміння добро і зло. Добро і зло – це елемент самий прикінцевий. Коли вам треба вибрати синю чи червону фігулку, тоді ми принцип добра і зла використовуємо. Якщо ми маємо більш високий рівень ієрархії системи, то там немає принципу добра і зла. Є принцип доцільності. Більше правильно його так використовувати. І коли ми кажемо ідол або кумир, це є симулякр. Тобто це щось, що ми створили, яке не має смисл, а просто є машиною, бездушною машиною. Держава – це бездушна машина. Це добре чи погано? Ну, ви сідаєте за руль бездушної машини, їдете. От поки ви не віддаєте право приймати рішення в вашому житті цій бездушній машині, все отлично. Тобто, якщо ви будете заходити в машину, клацати чат GPT і питати, куди мені поїхати? Він каже, туди. Машина туди вас везе. Оце держава. Оце ідол, оце симулякр. Другий симулякр, який ми створили, чому цей симулякр стає ідолом? Тому що ми починаємо в нього вірити. Якщо ми віримо в щось, що воно має смисл, а воно смислу не має, і це є віра в ідола, це є створення кумира. Ти маєш вірити в те, що створює смисл. Чому от оце глибоке віра іменно в контексті, я би не сказав, знаєте, релігія все ж таки ж в тому, як вона проявляється, це віра в доброго дядька, який сидить на хмарці. Ну цього немає. Це так само симулякр. Тому наші релігії, по суті, стали симулякрами. Ми можемо говорити про розуміння реальності. Тому що от веди – це не релігійна література. Так, да, є індуїзм, який побудований на ведичній картині світу. Тобто є картина світу, реальності, а є релігійні вірування. І там цілий ряд релігійних вірувань, але
В основному це симулякри. Тому, коли ми кажемо про картину світу, реальності, яку ми описуємо, то вверху завжди в нас має бути в ієрархії смисл. То, що генерує смисл. Ми розуміємо, що смисл генерує вищий порядок. Тобто то, що є за рамками системи. І ми говорили, що трансцендентне, як безмежне, якраз і є генератором вищого порядку, який через точку дотичності з нашою системою вносить цей вищий порядок в нас. Перестає вносити вищий порядок в нас, ми перестаємо бути як система. Це треба розуміти. Розумною. Осмисленою. Розумною можемо бути, а осмисленою не будемо. Ми починаємо путати осмислення, розумне і знання. Знання – це набір інформації, це жорсткий ваш диск. Розумне – це вміння користуватися знання. А смисл – це введення вищого порядку в нижчий порядок. І тільки оцей процес введення є смислом. І тому ми створили то, що по християнству, ну, пророцтво, да, то, що ідоли. Ми створили перший ідол – державу, другий ідол – це освіта. Чомусь рахується, що ну, це ще Арістотель заклав. Тому що Арістотель заклав це по собі. Не можна ніколи міряти по собі. Коли ми міряємо людство, треба міряти людство через смисл людства. А коли ми міряємо людство через смисл мого існування, то у нас виходить не то. Арістотель вивів те, що вищим, да, є мислення, да, вищим щастям. Це неправда. Тому що мисленням, спроможність до мислення є плюс-мінус різні ступені у 2% популяції. Мислення – то, що зв'язане з можливістю створювати смисли. А смисли створюються лише при взаємодії з вищим порядком. Тільки 2% для цього спроможні. Всі решта не спроможні. Треба розуміти, що смисл людини витікає зі смисла людства. Якщо людство як організм, да, він має смисл логос, то от якраз людством має займатися мисленням, а не окрема людина. Тому окремі люди виділяють частину людей, які займаються мисленням. То, що Будда казав, ці страждальці, тому що от я не розумію людей, які хочуть стати інтелектуалами, не маючи спроможності. Ну, це нагадує, от зрозумійте, ви не зможете мислити, тому що у вас немає спроможності, вона не закладена. Це так само, як голос. Якщо у вас немає спроможності мислити, то ви будете формувати оці салонне недоумство, да, оці пусті форми, пусті слова, пусті фрази, які об'єднані, які не мають смислу. Це то саме, що як людина без голосу вам співає. Ви будете слухати людину без голосу? Не будете. Чому? І тут є велика проблема. От коли людина з голосом, або людина гарно танцює, або людина спортсмен, або людина майстер рукоділля, або людина там якийсь митець, да? Віріші пише. Воно може бути інший, не може співати так, але чує красивий голос, і він йому подобається. З мисленням так не працює. От мислення зрозуміло лише для тих, хто мислить. І виходить, що ми, зробивши масову освіту, дали можливість масштабувати оцю словомішалку, оці пусті фрази, пусті. Ну, якщо ми проаналізуємо весь інтернет,
то 99% його є просто симулякром. Пусті фрази, пусті слова, нічого не означаючи, все в більшості якби мавпування. Ну, навіть от можете перевірити себе, от наскільки то, що ви рахуєте вашою думкою, то, що ви рахуєте, що ви осмислили, викладіть на письмі і киньте в цей, в перевірку на цей, на копіпас, да? На авторство. Ви побачите, що більшість того, що ви рахували, що це ви придумали? Ні. Просто люди думають, що а моя така думка? Питаєш, звідки? Це ж не твоя думка. Ти просто її десь почув. А так як ті люди, які не мислять, вони працюють по типу індоктринації. Тобто вони просто тупо записують якісь концепції, і в них просто внутрішні, а мені подобалась ця концепція чи ця. Одному подобалась віра в Бога, другому віра в науку. Що одно безсмислене, що друге безсмислене. Тому що, що один не розбирається в науці, в неї вірить. Другий не розбирається в Бога, він в нього вірить. Ну, по суті, він нічого не вірить. Ні, він вірить. Якщо ми візьмемо, от ви б сіли і своє знання почали розписувати. І тут ми перейдемо до ієрархії. От в розумінні Шопенгауера, в розумінні Арістотеля. От візьмемо любу вашу думку. Ви рахуєте, що всі люди рівні. Добре. Звідки виникла ця думка? Ну, то має бути якась причина. Чому це появилась думка? Вона має бути якось обґрунтована, так? Тобто ви йдете в крок, ви пишете, я рахую всіх рівними, тому що. Потім ви написали це тому що, кажете, а чому оце сталося? Пишете вверх. І ви так по ієрархії маєте йти, і ви маєте десь зупинитись. Тут чітко треба розуміти, йти вверх по ієрархії. Багато не розуміють, не в сторону, не по колу, а вверх по ієрархії підніматися. Що з цього витікає це. І коли ти йдеш вверх по ієрархії, ти приходиш до первинної властивості. Первинна властивість не має причинності своєї виникнення. Але має бути хтось, хто створив цю властивість. То, що Шопенгауер казав, річ собі. Отже, якщо ми зараз посадимо 100% людей, я вам скажу, що 50% людей на любе своє твердження зможе зробити максимум один причинно-наслідковий зв'язок. Максимум. Чому це? Тому що це. Ну, от, наприклад, там той же Сапольський виступав. Ну, як для вченого, чому він популярний? Тому що зрозумілий. Чому він зрозумілий? Тому що мала кількість причинно-наслідкових зв'язків. Мавпа почихалась, значить, в неї є вощі. Ну, от, в принципі, більшість науки побудована на одному-двом причинно-наслідкових зв'язків. Ну, так наука не будується. Наука має бути вибудована від першого елементу до тої дії, яку ти робиш. Якщо ти не можеш наскрізно, ієрархічно пробудувати причину наслідкові зв'язки, це не наука. От то, що ми маємо зараз, це такий субсистентний політеїзм. Субсистенція – це тому, що воно так є. Ну от, звідки взялися заряд? Ну от електрон. А чому електрон? Ну тому, що електрон. І все. Тому що гладіолус.
Немає пояснення, чому. Тобто в фізиці немає пояснення, чому електрон. Чому електрони рівні? Немає, не знаємо. Не знаю. Ну, електрон має заряд, так. Добре, він має заряд. А поле що таке? Ну, поле є поле. Це поле. А що то таке? Тут таке саме, як це? Ні. А яке воно? Ну, таке. Ну, от це рівень, от, розумієте, із-за того, що більшість просто не розуміє рівень, на якому йде, рівень логічний, на якому йде пояснення в фізиці, тому що там багато слів, багато формул. Якщо забрати всі ці терміни і формули, король голий. Що таке матерія, невідомо. В них є темна матерія і світла матерія. Але що таке матерія, вони не знають. В них є еквівалентність гравітаційної маси і інерційної маси. Але розуміння, що таке гравітаційна маса і інерційна, немає. Ну, тобто, в нас щось є, що є еквівалентне. От рівень побудови сьогоднішньої науки каже, ну як, вони ж там, от комп'ютер, оце. Ну, ви розумієте, що техногенний путь розвитку, він не є прогресивним. Це самий примітивний шлях розвитку. І він побудований на тому, що є закони. І знаєте, я як один там кидає кульку, бачу, вона попала туди. Він ставить тарілочку, вона відбилась, попала туди. Там поставив тарілочку, вона відбилась туди. Потім так, і там виставив 10 тарілочок, він кидає кульку, і на всі 10 тарілочок попадає. І що тут складного? Ну, по суті, вся техніка так побудована. Двигун внутрішнього згорання був придуманий в 19 сторіччі. Принцип. Паровий двигун в 19 сторіччі. Електрика, електромагнетизм. Як ідея? Літак, двигуни, ракетні двигуни, все було придумано тоді. Ми просто утилітарно, із-за того, що от вони тоді кидали в дві тарілочки, а ми прорахували і кидаємо тепер одним шариком 10 тарілочок. Все. Із цього в нас немає розуміння ні що таке гравітаційна маса, ні що таке інерційна маса. Із того в нас фотон не має гравітаційної маси, тому ми робимо вигляд, отак робимо, ну, типа немає гравітаційної, ну, значить, не будемо рахувати інерційно. Але питання, якщо немає інерційної, чому він прямо летить? На якому законі ви побудували рух фотона, якщо він не має інерційної маси? Якщо він має інерційну масу, то ви маєте сказати, що крах релятивізму. Це один із постулатів релятивізму рівності. Ви знайшли об'єкт, в якого є інерційна маса, немає маси цей. А інший шлях у вас – крах всієї фізики, тому що ви не можете тіло, яке має інерційну масу, розігнати до швидкості світла. Це неможливо. Фізично неможливо. Фізику закрили. Ви не можете пояснити прості поняття. Тобто ваша система базова фізична модель не працює. А чому так сталося? От ми бачимо 19 сторіччя. Ну, подивіться, куди би ти не глянув? В математику глянь. Зв'язди. То саме простір Мінковського, який він зробив в 19 сторіччі, який потім Ейнштейн використав для своєї релятивістської теорії, математичної теорії, а не фізичної, да? І на якій він запіарився. Нормально. Ну, це ж було 19 сторіччя. Скажіть, що в 20-му придумали? Електромагнетизм, Фарадеїв, Максвелл, всі тоді. Резерфорд ще тоді придумав. Навіть той самий квант, Макс Планк, 1900 рік, це ще 19 сторіччя. Що в 20 сторіччі на рівні ідеї? Нічого. На рівні утилітарного використання ідеї, так. Да.
Знаєте, це треба розуміти. От є, наприклад, стартап, да? От Цукерберг придумав Фейсбук як ідею. На стадії, коли він придумав цю ідею, він не заробляв ноль. Потім пройшов час, коли він утилітарно її використав. Він максимально знайшов утилітарний механізм, як її монетизувати. Зараз мільярдер. Але якби в нього не було тоді ідеї, то не було б Фейсбуку і не було в нього мільярду. Все ж почалось з ідеї. Якщо б не було ідеї електромагнетизму, то в нас би нічого не було. У нас би не було всієї цієї електротехніки. Ні комп'ютер, ні нічого. Не було би. Тому що ідея електрики магнетизму, вона появилась тоді. То, що ми утилітарно це використали, це добре. Але то, що ми не просунулись, у нас ідеї вищі, ніж Макс Планк сказав ідею кванта, фізично, ну, немає. Більше того, знаєте, наука – це є та сама релігія. От вона побудована точно так само. От візьмемо навіть ритуал. От вони знайшли бозон Хіггса. Мені дуже подобається, як вчені знайшли бозон Хіггса. Ну, або вчені щось доказали. Щоб ви розуміли, як, що таке знайшли бозон Хіггса. На протязі там 5 чи 10 років вони в адронному колайдері накопичували дані. Тобто, от, грубо кажучи, два протона стикаються, вони розлітаються на осколки. Що таке бозон Хіггса? Він в якихось своїх розрахунках сказав, що буде такий кусок з такою енергією, з такими властивостями. Ну, сказати, що це геніально, ну, давайте я скажу, що при зіткненні двох цеглин, ну, з'явиться, ну, давайте, дві цеглини, там, не знаю, 20 на 40, на 10, ну, я скажу, що буде кусочок 5 на 5. Якщо ми мільйон раз зіштовхнемося, то кусочок 5 на 5 там появиться. Для того не треба бути генієм. Тому що якийсь кусочок менше протона появиться обов'язково. В енергії, які менше протона, так само обов'язково. Нічого геніального в цьому немає. Тому що, коли казали, ми знайдемо бозон Хіггса, він нам пояснить гравітацію. Ну, взагалі дебілізм. Ну, як може пояснити кусок протона про те, що є якась гравітація? Ну, дебілізм. Але вони зіштовхували, записували у ці осколки, які вилітали. І за 10 років накопили, що в ці осциляції вони від такої типу проміжок енергії можемо в рамках нашої концепції це інтерпретувати як бозон Хіггса. Тобто, якщо правильно, точно сказати, то вчені нічого не знайшли. Вони можуть інтерпретувати в рамках діючої концепції, що оці дані дослідження, накопичені за 10 років, проаналізовані, тисячу раз переінтерпретовані, можна в тисячу перший раз інтерпретувати як бозон Хіггса. Питання, що дав бозон Хіггса? Нічого. Ну, от далі, ну, ви знайшли, що, от, ну, от ми кидаємо цегли між собою, знайшли, що цегла може давати осколки 5 на 5. Звісно, це геніальне рішення. Ну, розумієте, в чому весь смисл андроїдного колайдера? В тому, що, ну, мільярди доларів запиляли, і вчені можуть мільйони доларів, мільярди доларів спалювати на іграшку, по суті. Тому що, якби вони запиляли ті самі мільярди доларів, наприклад, в розуміння, то вони б дістали більший результат. Ну, поки результат, він близький до нуля, то, що вони отримують. Да, вони
більший результат навіть не в тому, що вони отримують якісь дані з адронного колайдера, а іменно розвиток діагностичної апаратури, яка слідкує, а самі технології адронного колайдера, да, це оце дає розвиток. А результати, які вони накопичують, ну, це такий рівень безумства. Тому, розумієте, вони щось знайшли, ну, абсолютно мало значить. Ну, не знаю, там, ну, знайшли там бівень мамонта. Ну, напевно, там для купки археологів, то там якісь археобіологів, це якісь значення, і вони щось там якусь напишуть дисертацію, і це буде. Для цивілізації цілком це, ну, близьке до нуля. Але, по-перше, вони назвали бозон Хіггса часткою Бога. Ну, якщо ви науковці, чому ви називаєте часткою Бога? Це раз. По-друге, ця частка нічого не, вам не дала про те, що ви говорили. Тобто, то, що вона мала щось описати, вона нічого не описала. Розуміння базової фізичної моделі відповіді не дала. Що таке інерційна маса, що таке гравітаційна маса, що таке матерія, і питання, як були, лишились. Поки не буде відповіді на цих питань, фізики як єдиної науки не буде існувати. Присуджають Нобелівську премію. Ну, може, мені присудять, я буду цеглу бити десь на звалищах, напишу цей, дешевше буде, не треба буде мільярди доларів. То саме можу написати. Ще не тільки це. Вони ж створили цілий ритуал-обряд, коли зібрались купа науковців, знаєте, це як єпископи зібралися, і їм представляли лік Бога, бозон Хіггса, і вони розказували. От то, що я вам розказав, от інтереси які? Ніякі. Ну, от фізичного інтересу і практичного результату нічого немає. Тобто вся фокус в тому, що Хіггс предсказав, що може бути така частка з такою енергією, з такими частотами. Вони отримали цю частку, ну прикольно, ну це. Це не є досягнення, яке змінило хід фізики. Але вони зробили цілий ритуал, всі зібралися, багато ночували, знаєте, ці віруючі, в знання фізики, поклоніння. Чому? Ну, ви хоч зі сторони на себе подивилися, як це виглядає. Ну, чим це виглядає різниця, ніж там Пасха в Ватикані? Картинка однакова. І там про Бога, і тут про Бога. І там це вам нікому нічого не допоможе, і тут вам це нічого нікому не допоможе. І там безсмисленність, та? Але ритуал який? Скільки мільйонів в нього впиляли? Розумієте, фізика перестала бути фізикою. От раніше фізика була, коли були фізики, вчені, які розвивали глибину, ідею. І це 19 століття. 20 століття – ноль. Всі великі фізики нічого великого не зробили. І це результат масового навчання. Ми говоримо про деградацію масового навчання. Це так само, як ChatGPT. Масове навчання, як система, вона мусить деградувати. Вона по-інакшому не може функціонувати. Розумієте, в 19 столітті, коли почалося це просвітництво, ця ідея збільшення можливості вчитися привела до того, що діти, які мали спроможність, хотіли із бідних сімей, вони рванули, перші вчились, вони вистрілили 19-ту річчя, а тепер в нас же ж не масове навчання, воно стало примусове. Ти не можеш не вчитися. Ти мусиш отримати диплом. Чи там цей сертифікат, чи як, атестат про закінчення середньої школи. Але навіщо? Ну, чесно кажучи, я не розумію, навіщо. Багато. О, треба читати, писати. Ну, 99% людей читають дурню.
Людей, які читають щось розумне, ну, пару відсотків. Ну, порахуйте по ринку, по книгам. Мільйонні тиражі, там, як чорт повісився, і всі дивляться. Так само мільйонні тиражі про те, як, не стаючи з ліжка, заробити мільйон доларів, 7 кроків до успіху, там 5 кроків тайм-менеджменту, ну і все, то симулякр, воно смислу немає взагалі. Фейсбук, прочитай, 99% можна знищити всього, що написано в інтернеті, і це ніяк не повпливає. Навчання для всіх робиться лише з одною метою. Для того, щоб легше було управляти. Ну, дивіться, раніше людина не могла читати. Не можна було написати газету, і всі мали виконати закон. Ну, хтось один міг читати на 1000. Він мав би поїхати всім їм прочитати. Ну, ладно, один закон він прочитає. Він ж не може читати все. Ну, їм не можна впарити такої кількості фігні, яку можна впарити з допомогою того, що ти, коли ти, він вміє читати. Друге. Ніколи не було стільки бюрократії бумажок, бо людини не вміли писати. Не можна було заставити людину писати. Тобто треба було, щоб писар за неї писав. Тобто він не збільшував кількість бумажок. То зараз можна заставити людину писати. І тоді можна збільшувати безмежну кількість бумажок. От реально, люди, якщо ви в дійсності подивитеся, що ви читаєте, що ви пишете, то ви зрозумієте, що якщо ви то не прочитали, не написали, в світі нічого не зміниться. Якщо ми помножимо на весь світ, ну, скільки економії в лісів, скільки би стояло, скільки паперу би не поробили. От безсмисленість великої кількості дій, які ми робимо, вона пов'язана з тим, що ми віримо, що масова освіта – це щось добре. Тому що вища цінність, та, являється мисленням. Та ні, забудьте. Для 98% людей вища цінність бути щасливим і гармонійним в цьому. І забезпечити оцим 2%, щоб вони мислили. Якщо вони будуть мислити, у вас не буде проблем з епідеміями, війнами і катастрофами. Вони не будуть мислити, у вас буде накоплюватись мусор, і він буде обов'язково приводити і епідеміям, війнам, катастрофам. То вже якось можна було, ну, ті всі потопи, взриви, зміни цих оледеніння. Ну, зараз знову ми можемо поміняти полюс. Ну, чисто фізично, він вже в рік на 1 метр відходить полюс у нас електромагнітний від географічного. І може крутанутись, переполюсуватись. Це може викликати льодовиковий період. Хочете, будь ласка. Ну, я не розумію. Ну, от смисл. Якщо ти, я не вмію співати, я не співаю. Якщо ти не вмієш писати, навіщо тобі мислити? Чому от користь? При тому, що крім того, що люди стають нещасними, от реально стають нещасними. Тому що вони залазять ті, от вчора їхали з другом. Він слухав, дівчата там спілкувалися, вони там студентки, напевно, могилянки. Вони прочитали Сковороду і нічого не зрозуміли. І такі в розпачі. Як? Ми думали, ми прочитаємо, що буде зрозуміло. Прочитали, нічого не зрозуміло. Та наше вам це? Ну от люди могли займатися тим, що приносить їм щастя, а в кожній людині приносить щастя то, до чого в неї є спроможність. Один вміє малювати, має малювати. Один вміє співати, має співати. Не треба йому математику вчити взагалі, в принципі. Ну, він не спроможний до неї. Там хтось вміє ремісництво руками робити, най роби.
Хтось вміє спілкуватися з людьми? Не спілкується. Ну, більшості читати, писати не потрібно. От горе от ума – це якраз наша тема зараз. Тому оцей другий симулякр, другий ідол, який як ChatGPT все ближче і ближче приходить до такої рівня тупості. От, ще пару ітерацій, ми, ну, просто, знаєте, навіть реакція системи перестає, фертильність падає, все, не відновлюється ця система. Вже природа каже, ну все, хорош, ви просто, ну, ви губите. От в цьому білому шумі, от треба розуміти, що кількість геніїв, які народжувались в 2500 років тому, в давній Греції, і зараз однаково, враховуючи збільшення кількості населення, то ми мали би за сторіччя мати сотню геніїв по рівню там Арістотеля, Шопенгауера, Ніцше. А скільки ми виявили за минуле сторіччя? Ноль. За це сторіччя ноль. Вони є, але вони тонуть в цьому повному білому шумі інформації, яка тим потоком змиває все. Задуматись. Тобто ви маєте для себе визначити, що ви хочете. Знаєте, як мавпа між розумними і красивими не знала, куди їм і примкнути. Ми маємо так вийти із мавпи і подумати, якщо я людина, да? Що я хочу? Я хочу бути, чи я хочу емулювати щось? І всі зараз грають в гру, як зовнішньо показати себе, що я є той, хто я не є. Замість того, щоб бути тим, ким ти є, і радуватися. От всі люди різні, всі люди унікальні, і всі мають своє місце. Вища гармонія життя – це щастя. Всі можуть бути щасливими, якщо будуть слідувати своїм спроможностям, а спроможності їм дані в залежності від того, яка в них дхарма, яка в них завдання на це життя. І якщо ти виконуєш то завдання, яке ти маєш виконувати, то в тебе щастя. Це так само, як в організмі людини. Якщо кожна клітина розвинулась правильно, як вона має бути, одна клітина – нігтя, друга – ока, третя – вуха, четверта – печінки, п'ята – нирки, там, шоста, десята – тисячна клітина має свою спеціалізацію і виконує свою функцію – організм здоровий. Коли всі клітини хочуть одного і того ж, всі хочуть, а ми будемо розумними. Ми будемо думати. Ну, от представте, ваша печінка замість того, щоб переварювати вам їжу, буде думати. Вам це сподобається? Ну, так і світу не подобається. Ну, треба, от я завжди питання, ви хочете дочекатись катастрофи, прям сказати, Боже, ти нас покарав. Ти не покарав, ви довели ситуацію до того. Якщо ви не розумієте законів гравітації, то не пригайте з скелі. Бо, ну, можете неправильний парашут чи неправильне крило зробити. І на сьогодні, я думаю, ми так пройшли по таким шляхам мислення. Думаю, що на сьогодні все. І я думаю, що це визве велику негативну реакцію. Як казав Сенека, шлях мудреця в тому, щоб його не розуміли, в нього плювали, він вмер повністю, як Конфуцій, лузером, а потім прийде 100 чи 200 років і скаже, вау, який він мудрець. Так що
Неспроможні мислити, не дивіться, це не для вас. Вам буде тяжко, ви будете нервувати, казав Жванецький. Каже, раніше було важко жити, тому що управляли розумні. Розумних мало, а нерозумні їх не розуміли. І їм було важко. Так як нерозумних більше, то загальної важкості було більше. Зараз управляють нерозумні, їм легко. Їх більшість. А розумних мало. Їм важко, то загальний рівень важкості знизився. Ну, давайте знову збільшимо рівень важкості в нашому житті і рівень осмисленості. До нових зустрічей!